Кримсько-татарська дівчина-бунтарка, що малює графіті – це одна з головних героїнь нового українського комедійного серіалу. Її звати Аліє, вона прямолінійна із сильним характером та внутрішнім стрижнем, бо це символ Криму. Під Києвом тривають зйомки нового серіалу. На знімальному майданчику побували наші кореспонденти. За кілька тижнів зйомки молодіжної комедії «Стартапери» завершаться. А поки на знімальному майданчику оператори налаштовують камери, у гримерці ж акторів готують до кадру. За кілька хвилин до запису вони встигають відрепетирувати сцену. Вибачте за ці маленькі незручності. Потім беруться до зйомок. Правки. Видно, что вспоминается текст. Петя, ты не встаешь. Тут 6 головних героїв. За сюжетом їм приходить ідея запустити IT-стартап в Україні. Однак не відразу це вдається, тож вони вчаться на власних помилках, але не опускають руки. У нас молодежная комедия, в которой мы доносим важные месседжи, что бизнес в Украине можно делать, что это легко, что это возможно. И показываем, какие конкретно шаги нужно делать, какие ошибки могут допускаться. Одна з головних героїнь – кримська татарка Аліє. Її зіграла акторка Анастасія Капінус. У серіалі дівчина-бунтарка, що малює графіті. Вона не приймає себе і не може порозумітися із батьками. Это человек искусства, человек такой достаточно пробивной, сильный, характерный, со стержнем внутри. Тем не менее, она борется с какими-то проблемами, предрассудками. В семье у нее достаточно строгий уклад, но она идет против системы, и она хочет заниматься тем, что ей суждено. Конечно же, определенные вещи очень похожи с моим характером. И то, что я могу, допустим, говорить прямо, и то, что я дружила всегда с мальчиками, тоже очень много. І зараз теж дружу і общаюся з мальчиками. Ось на цьому муралі зображена кримська татарка, головна героїня серіалу «Стартапери». Він став декорацією до зйомок фільму. А створив цей шедевр мистецтва столичний художник Віталій Гідеван. Каже, образ дівчини-бунтарки максимально намагався показати в деталях. Сам портрет, він зроблений такий угловатим, він такий какой-то, у нього нету такої м'якості, він такими серыми, темными цветами, и тоже у него есть переход к мягким цветам, то есть есть какой-то в этом резонанс. То есть это не обычный портрет, который сделан там карандашом или какими-то обычными классическими техниками. То есть в этом, я считаю, есть какой-то уличний дух. Зйомки фільму завершаться вже за кілька тижнів, однак прем'єру варто очікувати приблизно за півроку, вже у 2020-му. Вікторія Козуба, Санемінов, Заман, АТР.